для зоопарку потрібно, щоб він був повноцінний, красивий зоопарк. Ну, це потрібно місце, це потрібно розширення. Тобто навіть не йде мова навіть про гектар землі. Наприклад, на хижу тварину, там лев, ведмідь і тому подібні, рись, тигр. Має бути мінімум 30 квадратів на одну особу на вигульний майданчик. Тобто, якщо це там сидить дві тварини, це мінімум має 60 квадратів бути. Парк, звичайно, повинен бути, тому що дітям це в радість. Вони приходять сюди, вони бачать, як тварини ростуть. Можна зробити як приватний заклад, але держава повинна все одно допомагати таким людям, які намагаються в нашому місті створити такі куточки для того, щоб наші діти могли бачити, наприклад, тих самих левенят вживу, а не тільки по телебаченню. Ну і громадськість сама може так само допомогти тими самими пожертвами.